хлібом і сіллю. Жительки села Мільки Надія, Галина та Катерина зустрічають нашу знімальну групу на порозі місцевої школи. Діляться. За призначенням, заклад не працює понад 50 років. У різні часи тут була бібліотека, фельдшерсько-акушерський пункт, а останніх 20 – діє головний та єдиний культурний осередок села. Спершу жінки власними силами облаштували кімнату для спільного дозвілля. Кажу, дівчата, от школа в нас стоїть пуста, давайте вже ми щось організуємо, да буде в нас якийсь свій куток, бо вже ж ні клуба не було, ні бібліотеки. Ми всі з гуртом зібралися і так і зробили. Тоді вже всі святки, чи Новий рік там, чи що. Тоді вже тут рішили. Кажу, давайте, дівчата, музей ще зробимо. Для повного щастя. Жінка пригадує, більшість експонатів для майбутнього музею шукали у покинутих хатах. Частину принесли односельці. Так, за 10 років у трьох кімнатах облаштували 3 експозиції. У колишній вчительській кімнаті зібрали документи, листи, фотографії. Деяким з них 150 і більше років. А оце ж у нас було, що тут пан жив. Воно ж тільки чи хвіст, чи хвостенко. Це ж його будинок, тепер вже розібрали. Розібратий. Оце його сім'я, ось його. А це ось, дивіться, церковний хор мільковський. Оце ж тільки не знайшли, в якому році ця школа будувалася. У сусідній кімнаті – посуд, одяг, речі господарського призначення. Надія Чудак показує, як раніше працювали зі ступкою. Кочери падають. Отуди мак сипали і товкли, і коржі з маком, і наркоманів не було. Ступу теж мильковська в сусідів тут. Надя з Катією притягла, її поставили. 87-річна Галина Лабунець принесла до музею рушники та одяг своєї свекрухи. У таких раніше дивували. Ото, щоб юбка обов'язково така була, корсетка, тоді сорочка вишита. Юбка і ще й вінок онено. У нас же ж усе ж було, сохранялося. І тоді, як уже Надя приїхала, рішили відкрити музей, і давай зносити усе, збирати, де в кого що було. Наше життя, наша історія, усе в цьому. У третій кімнаті жінки зібрали переважно предмети, які використовували у господарстві. Пані Надія говорить, так продовжують справу свого батька, який і починав збирати та зберігати речі, пов'язані з історією та традиціями села. Було, як де хата опустіла, що люди померли, людей нема. Усі збирають там, хто які тряпки, хто черепки. Батько несе фотографії, бумаги. Оце він таким пішов на фронт, і ще йому не було 19 год. А оце вже останній год, як на День перемоги ми гуляли. Нині у Мільках залишилося 15 жителів. Тому інтерес до цього приміщення та всього, що тут є, зменшився, каже пані Надія. Проте жінки продовжують підтримувати тут добробут та хочуть, аби зібране ними не було втрачено. Оце ж, думаю, дожить до 90 й отбухаємо тут. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.